Адмінбудівлю у Червоній долині вже накрили. Замінили вікна і продовжують наводити лад після обстрілів. Раніше у цьому приміщенні була бібліотека. Потім воно стояло порожнім. Коли йшли активні бойові дії, зруйнували дах. Сюди було пряме попадання, воно все затекло. Все, ви бачите, в якому зараз вигляді знаходиться. Ну, на сьогоднішній день дах поставили, вікна поставили, двері поставили. Зараз поставили буржуйку, просушуємо, щоб воно все висохло. І будемо шпаклювати, будемо приводити порядок. Після ремонту тут облаштують консультативний центр для школярів, які залишаються у населеному пункті, де вони зможуть, зокрема, навчатись. Місцеву школу зруйнували російські військові, скинувши на неї авіабомби. У нас зараз дистанційне навчання. Близько 138 дітей охоплені навчанням, майже всі, крім тих, що за кордоном. Учителя своїми силами покупляли антени, підсилювачі, інтернет працює, ми уроки даємо. Нині у Червоній долині працює лише мобільний інтернет, тож не всі діти можуть долучитись до онлайн-занять у школі. Сюди ми перенесемо вціліла шкільна бібліотека, ми сюди перенесемо підручники, поставимо стележі, поставимо парти, поставимо дошку, щоб тут будуть, ну, це тимчасово. У нас 22 вчителя, всі будуть задіяні. У центрі села працює пункт незламності, обладнання для якого громада отримала від одного із муніципалітетів Швейцарії. Тут люди отримують гуманітарну допомогу та за необхідності можуть затриматись, скільки потрібно. Сильно багато будинків зруйновано, люди повертаються і хоч на деякий період вони можуть тут свій час провести. Тут є Сталін, нам також прийшов Сталін, також сюди приходить молодь, кому треба поспілкуватися з рідними, з близькими десь, тут є інтернет. Після звільнення Снігурівки обстріли населеного пункту припинились, але звук бойових дій, які тривають на Херсонщині, і досі чути, говорить місцева жителька Марія. Трохи страшно, як чуть, як бомблять. А діти тим обболює, обше вони розтіряні, страшне вчора, як бахнула Олег, як заховався під одіяло, кричить: «Мамочка, де ти там?» Нині у селі Червона долина проживають до 300 людей. До повномасштабної війни кількість становила 845. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаївщина.